У зв'язку із зростанням вартості пального міська влада розглядає питання щодо підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Приватні перевізники говорять, ціна в 10 гривень не є рентабельною, тому чекають, аби ухвалили відповідне рішення. От я сьогодні відпрацював 4 круги, заправився. На план мене питають здати, що на заправку, а як водитель себе я ні грам не заробив. Вопрос, треба чи ні? Чи мені бросати роботу і нам останавливатися? Віктор більше 5 років працює на маршруті приватним перевізником. У зв'язку з підвищенням цін на паливо та зменшенням пасажиропотоку в місті ледве вистачає заправити авто та здати щоденний план, говорить водій. Половину зменшився поток, нету потоку, пасажиропоток зменшився. І соляра задавлювати, якщо соляру по 40 поставити, не треба більше нічого подивитися. Соляру опустити по 40, як було. Тоді не треба ні подивитися проїзд, нічого не треба. Ціна на перевезення формується з кількох показників – пасажиропотік, вартість палива, вартість витрат на справний стан автотранспорту. Ціни на пальне сьогодні змушують збільшити вартість проїзду, говорить директор комунального підприємства Миколаїв Пастранс. У сьогоднішніх реаліях, коли вартість топлива, палива підвищується, і наразі з останньою підвищення ціни, вартість палива підвищилась майже на 30%. Розглядається питання щодо підвищення цін на проїзд у місті Миколаїв. Найближчим часом це питання буде розглядатися міською радою і сподіваємось, що ціна на проїзд буде підвищена, тому що без цього ми не зможемо працювати, тому що наразі наші перевезення не є рентабельними. Невідповідний пасажиропотік довелось коригувати кількість транспорту, що курсує місто. Утім, ціна в 10 гривень за проїзд пасажира все одно не покриває витрат водіїв, говорить експерт в галузі пасажирських перевезень Едуард Волошинович. На сьогодні дійсно пасажиропоток суттєво зменшився і в декілька разів впала кількість автомобільного пасажирського транспорту, який курсує вулицями і маршрутами міста. І той тариф, який був прийнятий за мирних часів і дорівнює 10 гривень, то він, звісно, що зараз жодним чином не покриває собі витрат перевізників на і приватних перевізників, і комунального перевізника на надання послуг з перевезення пасажирів. І дійсно зараз перевізники працюють в дуже критичних умовах, і єдиним джерелом доходу перевізників це є плата за проїзд. Планують підвищити вартість проїзду з пасажира до 15 гривень, говорить Миколаїв Пастранс. Така ціна зависока для миколаївців, вважає Олена, жителька обласного центру. Багато людей у нас тимчасово повиїжджали, багато людей у нас не працюючи. Нема бензину, так, важко всім. Але я думаю, що тимчасово потрібно переждати з підвищенням ціни. Платоспроможність пасажирів низька, так само, як і кількість цих пасажирів. Утім, в умовах відсутності грошей для обслуговування та заправки авто перевізники не зможуть виконувати свою роботу, говорить Едуард Волошинович. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.